Більше півмільйона мирних мешканців отримали допомогу на Донбас-арені. За весь час конфлікту на сході країни стадіон став найбільшим логістичним центром із надання гуманітарної допомоги. Сотні волонтерів щоденно збирають і роздають набори виживання. Для декого арена стала не тільки другим домом, а й місцем, де знайшли свої половинки. Євген та Світлана – волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Обидва працюють від перших днів роботи найбільшого логістичного центру з надання гуманітарної допомоги на сході країни – стадіоні «Донбас-Арена». Спільна робота настільки зблизила молодих людей, що вони одружилися. Работали вместе, решили в итоге пожениться. Донбас-арена для нас второй дом. Мы всегда вместе. 5 живых конвейеров для формирования дорослих и дитячих наборов. Сотни донечан щоденно приходят сюда, чтобы помочь розвантажувати, фасувати и роздавати гуманитарную допомогу. Светлана и Евген серед них отвечают за облик и распределение. Веду учет конвейеров, то есть сейчас я принимаю конвейера, затем зайдут люди и будут формировать комплекты. Підтримки волонтерів на Донбасі сьогодні потребують сотні тисяч мирних мешканців. Щоденно на стадіон і ще на 25 стаціонарних пунктів за лінією зіткнення приходять тисячі людей, щоб отримати їжу та поспілкуватися. Тому він отримав другу назву – «Арена милосердя». Було час, коли в тролейбусах їздила по одному чоловіку. Коли ми сюди приходили, нас було багато, ми розуміли, що нас багато, що ми вместе і що все буде добре. Перша колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова привезла допомогу мешканцям Донецька 2,5 роки тому. За цей час на Донбас виїхало 293 колони. Доставлено 128 тисяч тонн продуктів для найбільш незахищених людей по обидва боки лінії зіткнення. Штаб Ахметова вже роздав 11,5 мільйонів наборів виживання. Когда ты вот здесь, и просто эта помощь, она даже, я думаю, что больше поначалу была такая, что нас не забыли, нас не бросили, а нас помнят. Подружжя Євген та Світлана планують і далі допомагати людям, адже сьогодні потреба підтримки життєво необхідна. Благое діло завжди ж добре. Вот, помочь людям завжди добре, вот поэтому, наверное, і займаємося цим. Усього за час роботи штабу Ахметова волонтерською діяльністю займалися більше 5 тисяч людей. Тетяна Блінова, Данило Киреєв. Для сьогодні канал «Україна».